Франківці ліквідували конвертаційний центр з оборотом майже 72 мільйони гривень. На Львівщині податкова міліція викрила групу осіб, які формували підприємствам незаконний податковий кредит та переводили безготівкові гроші в готівку. Для прикриття своєї незаконної діяльності зловмисники створили і зареєстрували на себе підставних осіб та ряд фіктивних транзитних підприємств. Під час обшуків силовики вилучили у них майже 500 тисяч гривень готівкою, чекові книжки, 12 початок підприємств, бухгалтерські документи і чорнові записи, які підтверджують ведення незаконної діяльності, а також комп'ютерну техніку.